Спробуємо зробити ламіновані брови. Оксанка каже, що ще таке не робила. Да. Щось новеньке буде. Я зараз хочу приготувати чай. Ви знаєте, такий є чай, такий в мене і такий. Це прислали мені під поясниця у подаруночок. І навіть такий ось чайничок прислали теж. Це все вони. Я вже одну пачечку такого чаю випила. І коли я постійно заварюю цей чай, цю продукцію, я завжди собі думаю, що я вам маю розказати, але так ніяк у мене не доходить. Що хочу сказати вам так, я собі запарюю чайничок і нехай напариться. Це прислали мені підписники, але я не можу не розказати про цю сім'ю, тому що це дійсно сім'я, з якої треба брати приклад, які сильні духом. Знаєте, я так деколи дивуюся і думаю, звідки сили цієї сім'ї, які вони молодці, тому що вони виховують дитину, донечку свою з особливими потребами, дівчинка. Але дівчинка настільки талановита, матронушка, коли я її дивлюся, я постійно надихаю. Я зараз про неї вам все подробно розкажу. Ви знаєте, матронушка проявилася у плаванні. Вона навіть бере призові місця. І не одно призове місце вона забрала. Але возити дитину на плавання – це 70 кілометрів від там, де вони проживають. І щоб ми, як завжди, батьки, як кажуть, шкіри виринають. Все робимо для того, щоб догодити своїй дитині. Особливо саме такий. Тому вони відкрили свій інтернет-магазинчик. Так, як їхня бабуся була травниця і дуже добре розбирається у травах. Це все. Вони відкрили абсолютно на натуральній основі ось такий інтернет-магазин. Це мені в подаруночок, але я обов'язково хочу вам, щоб ви побачили, яка в нас є гарна, якісна продукція. Масла, креми, чаї, олії. Все це можна ось такі бачити на бджолиному воску, прополісу. Все-все. Креми, маски для умивання, тоніки. Все там є. Знаєте, тут ви можете собі взяти, та навіть чай є онкозбір, такі просто чаї пити для імунітету. Ось, наприклад, я візьму прополіс. Ви знаєте всі, що це таке, це прополіс, дійсно, я дивилася, і ароматний, такий самий, як вдома ми готуємо. Тому бачите, все як має бути в темному склі, це для імунітету. І взагалі, ви знаєте, що прополісом і натирання роблять, і просто капати по пару капель пити для підняття імунітету. Ось, прополіс розчинив. Також дуже класна є косметика, креми для рук, маски для умивання є, тоніки такі, тонік для проблемної шкіри, ось такий я вам кажу, бальзам для губ, все-все ви можете придбати, тому що з цих виручених грошей вони допомагають діткам також само з інвалідністю. Я надихаюся просто цією сім'єю, яка у них гарна продукція, як вони гарно це все розказують, тому обов'язково залишу вам посиланнячко, заходіть і подивіться. Приїхали з дітьми трохи на санчатах покататися. Тут у нас одне місце є, лише тільки в селі, де можна кататися. Біжав вже віти з санками. Так, Сашко, давай. Все, погнав. Тримайся! Направляй, куди ти... Ей, це як класно. Уху! Ні, тут діток є, а бачите, містер замерз такий. Що, Сашуля? Давай. Даєш мені? Хочу дати. Давай. Так, я їду зараз на саночках, подивіться. Поїхали, дівчата. Лиш би я не впала. Ой, блін, тікай. Тікай, бігом.
Так, їду прямо до Дністра. Так, робимо ангела. Молодець, Шурік. Молодець, вставай. Дуже гарно. Ну легенько вставай. Гарно так. Ова. Все, я погнав. Давай. Привіт. Привіт. І все. І упав. Чого ти не їдеш до кінця? Ого, Ілонка, давай бігом. Ти не пади, Ілонка. Оце да. Оце да, Саш. Чого ти не їдеш, боїшся? А там далі, бачиш, такий горб і дуже там стрімко до Дністра. Вони туди боються, тут усі падуть. Як, Сашко? Ілона їде. Ого, так летить. От ти даєш, Ілонка. Молодець. Пішли знову? Давай. Я так з діточками відпочила, взагалі дитинство згадала. Ну просто була дитиною з дітьми. У нас свій Буковель, тут така краса. Буковель дорогий, а тут безплатно. Да, безкоштовно, красотища. Іду давати свиням їсти. Вже смеркається, мами немає. Думала, мама прийде вчасні. А я дуже з дітьми на санках затрималася. І то йду зараз дам їсти. Набрала їсти. І йду, і сніг, що зараз псове там де згріється, зараз вулкан даю тобі гарячої кашки, то йду. Давно я ж так вночі не справлялась, добре покаталася на санчат, що зараз буду справлятися. Так, пішли, дівки, йду до вас. Я йду, чекайте. Скажи, що ти каталася, що ти каталася, кажи, їсти хочу, не каталася, діти вже. Сидять, чекають, кричать, даю, тому так кричать до мене, що я ще їсти не дав. Даю, гейді, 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 знаєте, десь сніг кинуть, дивіться, сніг кинуть, не дадуть усипати, дівулі, пепе, все, їжте, вода є, вона ще, їде, дала, все.